Je tu ďalší diel série Ukrajinský zjetín. Som v kapitole čísla 1. 50. 50. Dobre. Dobre. Ale. Ale. Šapka. Klobúk, čiap. 20, 30, 40. 20. 20. 30. 30. 40. 40. 20. 20. 3. 3. C. То. Але. Але. 4 машини, 40 машин. 4 авто. 4 машини. 40. 40 авто. Машин. 2 роки, 20 років. 2 роки, 20 років. 30, 40, 50. 30. 30. 40. 40. 50. 50. Це номер 20. Toto je číslo 20. Desať, dvadsať, tridsať. Desať. Dvadsať. Tridsať. Це будинок номер 50. Toto je dom číslo 50. Пятьдесят студентов. Пятьдесят студентів. Мені 40 років. Я мам 40 років. Є то число 20. Це номер 20. П'ятдесят студентів. 50 студентів. Мені вже 30 років. Мамо, 30 років. Двадцять. Двадцять. Тридцять. Тридцять. Чотирицять. Сорок. Перфектно.